Поговоримо про газові проблеми з Станіславом Батриним. Це адвокат, експерт з газових питань. Доброго вечора. Дуже дякую вам, що знайшли час і до нас завітали. Перше питання до вас дуже просте. Воно буде не в контексті цих переговорів. Перезимуємо? Ну, перезимуємо. Перезимуємо і без газу, який надходить з Російської Федерації, за рахунок власного газу, який може видобувати Україна. За рахунок якого? Ну, того, який достатній для споживача на цьому ринку, без врахування інтересів великих олігархів, які відстоюють сьогодні позицію про необхідність додаткових переговорів з Російською Федерацією, підтримують цю думку на рівні перемовин Європа, Україна. Перезимуємо, якщо уряд України буде нарешті не просто сидіти і не буде вживати заходів, щоб з цієї ігли зіскочити, а буде думати нарешті про енергозбереження в Україні, про реальне запровадження різних технологій. У нас всі сподіваються тільки на волонтерські рухи громадянського суспільства, про те, що вже, як показують в сюжетах, наші вже волонтери виробляють протези для бійців. Може, наші волонтери займуться цим питанням замість уряду, будуть привозити сюди енергоефективні технології. Тому є така критична, звісно, нота, але, звісно, справимося з тими запасами, які є сьогодні в Україні, і навіть без врахування тих додаткових домовленостей, про які сьогодні йдеться. Справимося. Якщо буде трохи холодніше, то це дорожче, ніж свободу втратити. Дорожче, ніж втратити право самостійності, право суверенної країни. А те, що відбулося вчора, я просто хочу конкретно сказати, ще 11 червня 2014 року, якщо ви пам'ятаєте, Росія вчинила демарш з цих самих перемовин. Чому вчинила? Тому що цей самий єврокомісар запропонував середню ціну тимчасової угоди між 268 і 385. Тоді це було 325 доларів. Росія не погодилася, вчинила демарш, вийшла з перемовин. Сьогодні Росія вчора досягла того, чого вона й хотіла. Максимальної ціни для цієї угоди, тобто 385 доларів, яка не є ринковою, оскільки для України мінус транзит – це 320 доларів. Це слова міністра енергетики та вугільної промисловості Продана. Тому що ми досягли? Вчора ми досягли просто інтересів Російської Федерації. І так само Етінгер озвучив цю позицію, що Україна має вчинити ці 385 доларів як передоплату. Якщо ви згадаєте, це офіційна позиція російської сторони перевести Україну на передоплату. Тому є ще така надія. Вчора це були попередні домовленості. Є тиждень на підписання додатків до основної угоди купівлі-продажу газу, яка датована 2009 роком під номером КП. Тобто за цей тиждень сторони узгоджують, якою буде сам зміст. Тому я перед тим, як іти сюди, міністру юстиції написав коротку смс, що ми, як юристи, рекомендуємо ці 385 доларів, ці 3 мільярди доларів, сплатити Росії призначення платежу як розрахунок по ціні 268,5 доларів, відповідно до того додатку, який уклав Янукович. Прислухаються сьогодні керманичі нашої держави. Не прислухаються, будемо тоді обговорювати і знаходити, яким чином Україна відстоювала державну позицію в цих перемовинах. Тобто, наскільки я правильно, якщо я правильно розумію те, що ви говорите, то в принципі, користуючись тими угодами, які укладавши Янукович, ми можемо сплачувати за цей газ по 285 доларів. Від самого початку говоримо, і та норвежська юридична компанія, яка безпосередньо зараз подавала request for arbitration до Стокгольму, яка веде цей процес, яка відповідальна за цей процес, є позиція, що ми уклали доповнення за час правління Януковича, пам'ятаєте, це був ще 2013-2014 рік, це про те, що на квартал, це пізніше, окремо, так, що на квартал встановлюється ціна на наступний 268,5 доларів. Тобто це істотна різниця між 485. Але так сталося, що Росія тоді сподівалася на те, що їхній, цей, так би мовити, ставленик тут в Україні, продасть якісь державні інтереси за цю ціну. Тому, звісно, була така домовленість на квартал. Але була прив'язка, що вона буде продовжуватися і надалі, якщо Україна буде виплачувати ці гроші. Але хто ж міг подумати, що наш партнер Російська Федерація вчинить вторгнення на територію України? І зверніть увагу, що Росія є акціонером, мажоритарним акціонером ВАТ «Газпром».
І тому ці події, вони всі розглядатися мають тільки в одному місці – у Стокгольмі в арбітражі. Це трошки специфічний суд, не такий, як суд в цивільний в Україні. Він вивчає навіть публікації в пресі і заяви політиків публічних для прийняття остаточного рішення. Тому я не знаю, чим там займалися вчора наші політики. Це точно не є ніяка перемога. Я пояснив, чому. Тому що раніше був демарш, коли пропонувала Єврокомісія 325. А вони вибрали сьогодні ціну 385, тобто найбільш вигідно для Росії. І більше того, я наполягаю, що ми ні в якому разі не можемо це оформити як додаток до існуючої угоди, оскільки суд, який є незалежний, скажімо так, від вчорашніх кулуарних домовленостей, він буде брати до уваги те, що контрагенти, суб'єкти господарювання прийняли для себе якусь формулу в 385 і вважали її ринковою. Я хочу нагадати, що за час правління Януковича ринкою вважалася ціна 285,5. І ми її маємо відстояти вплоть до 2019 року, коли закінчується термін дії цього контракту. Це ринкова ціна. За цим ми звернулися якраз до арбітражу. Для громадян я хочу трошки розвіяти певну гру, яка зараз практикується на рівні уряду. Ви всі мали можливість спостерігати за цією заявою, коли керівник «Нафтогазу» сказав, що може бути підвищення газу в 4 рази для населення. Це дуже дивна заява, і вона якраз прозвучала перед цими успішними, начебто, домовленостями під головуванням Етінгера. І зразу Гройсман її скасував, що ні, ми не будемо це робити, це неможливо в 4 рази підвищувати. Так от, це наочне ставлення влади до свого народу, вони готували до цього рішення. Вони готували населення. Вони спочатку сказали, що давайте, що є необхідність підвищувати в 4 рази вартість газу. Потім вони латентно сказали, ні, ми справедливий уряд, ми цього робити не будемо. І тут є це рішення, яке начебто має прийняти суспільство. Бо воно начебто є мирне рішення для всіх. Тобто буде, ми перезимуємо в теплих оселях. Ми не будемо підвищувати ціну на газ, але ми досягли того, що ми перезимуємо в теплих оселях. Будь ласка, аплодуйте нам. Це неправда, тому що юридична спільнота давно говорила, що є ринкова ціна – це 320 доларів, а взагалі ціна за контрактом – 268,5. Тому єдине прохання в Стокгольмі добиватися правди і не працювати ні на які кулуарні домовленості, які вигідні Російській Федерації.